Хроніка війни на Донбасі тепер англійською мовою. У Дніпрі презентували 3D-фільм «Дніпро. Форпост України» для іноземців. У музеї АТО стрічку вже рік транслюють українською. Відразу 10 проєкторів виводять зображення на 4 стіни. Це перший у нашому місті кінозал в форматі 360 градусів. Над створенням англомовної версії працювали 1,5 року. Триває вона 30 хвилин і значно відрізняється від початкової. Режисери кажуть, фільм не просто переклали, але й адаптували для іноземного глядача, а ще змінили відеоряд. Так вдалося створити абсолютно новий продукт. Это совершенно другой фильм, совершенно другими месседжами. Есть очень много специфики, которые мы понимаем для себя, но с точки зрения иностранца, людей из Европы, из Штатов, ну, они не могут понять то же самое, что и мы, потому что у них другая жизнь, другой образ жизни, образ мышления. Каждый раз, когда приезжает какая-то делегация, официальная, неофициальная, она всегда попадает в этот музей. И каждая делегация ОБСЕ, сенаторы, конгрессмены, депутаты других там европейских парламентов, они смотрели его в течение этого года на украинском языке, и мы, там был рядом с ними переводчик, который им переводил.